використання коштів Януковича і його родини, які все-таки всупереч позиції парламенту, який не зміг ухвалити закон про спецконфіскацію, були конфісковані за рішенням суду Генеральною прокуратурою, і вони сьогодні потрапили до Держказначейства, до Державного бюджету України. Ми вважаємо, що ці кошти треба використовувати на ті цілі, які були обіцяні. Зокрема, половина коштів має піти на потреби оборони для кращого оснащення армії і половина на підвищення соціальних стандартів. Яких саме мають домовлятися представники коаліції, керівники відповідних комітетів. Ми ініціюємо такі зустрічі з урядом Володимира Гройсмана для того, аби коаліція разом з урядом могли розподілити ці кошти, які потрапили до державного бюджету.